Що? Вже двері. Да, йому саме до... О, рішив під'їхати. Ну що, ми вас раді вітати на щорічному Пейовському семінарі, який ми організовуємо у вельми шановного господаря. Від вашого імені, від компанії Пейо хочу подякувати йому за те, що він нас другий рік пускає на свої поля. І подякувати вам, що ви знайшли змогу відвідати наш семінар і подивитися на ті гібриди, на ті новинки, які на сьогоднішній день ми пропонуємо на овочевому ринку України. На сьогоднішній день на вашому регіональному семінарі присутній не тільки ваш регіональний пан Дервальд, наш агроном, а й колеги його із інших регіонів України, допомоги і лівобережна Україна. Колеги, будемо починати, он там самий вельмишановний гість відкриває віка. Ну що, ми вас раді вітати на щорічному Пейовському семінарі. Якщо будуть питання по ситуації, по овочам, яка склалася на сьогоднішній день в Україні, ви можете по ходу семінара їх запитати, вони дадуть відповідь. А зараз Франкович розкаже про своє трошки господарство, хто його не знає. Називається Аметис, я директор. Займаємося ми вже 7 років, 8 вже сезон овочівництвом. З фірмою Бею працюємо вже 5 сезон, за що ми їй дуже дякуємо. Коли ми з ними почали працювати, можна сказати, і у нас пішли кращі продажі. Ну що, ми вас раді вітати на щорічному Пейовському семінарі, який ми організовуємо у вельми шановного господаря. Від вашого імені, від компанії Пейо хочу подякувати йому за те, що він нас другий рік пускає на свої поля. І подякувати вам, що ви знайшли змогу відвідати наш семінар і подивитися на ті гібриди, на ті новинки, які на сьогоднішній день ми пропонуємо на овочевому ринку України. На сьогоднішній день на вашому регіональному семінарі присутній не тільки ваш регіональний пан Дервальд, наш агроном, а й колеги його із інших. Частина продана, частина вже цвіте. От, особливість, що досить щільна, досить щільне суцвіття. Скільки вже часу вже воно це? А особливість, що волокна є, але вони фактично і не відчуваються. Волокна отсутствує, тому що вона перестояла. Вегетаційний період цієї капусти всього лише висадки 70 днів, розумієте? Але смак дуже супервий. Ні, в салатах вона взагалі ще. Вона ще внутрі волокна отсутствує по нормальному варіанту. Просто це вже перестояна, вона давно вже висаджена. Восковий наліт досить непоганий. Ну, правда, якщо довше буде перестоювати в полі, відповідно, в капусті восковий наліт буде зменшуватися. Тоді є ризик пошкодження трипсу. Головка досить щільна, наше призначення в такій капусті – це довготривале зберігання. Володя, питання, а максимальні крайні терміни висадки в полі? Заправка є нормальна, густоту ви ставите, якщо відповідно пізніші посадки, зменшуєте густоту. Якщо ми зараз маємо вже готово, ще місяць часу рости. Особливість є в цьому, що після зберігання вона не втрачає кольору і після зберігання збільшується кількість цукрів і ідеально йде на закваску. А голубців знайде чи ні? Звичайно, ні, скільки листків не є, далі вона покручена є, внутрі чи немає. Розберіть її, пожалуйста. Розбери, Володь, не треба різати, візьміть, розбери просто. Розбери просто, листки зніми, раз. А тут ні, вона зараз має. Розріждає все, зачем? Розбирається вона. Розріждає все, що? Розрізати вона нічого не покаже. Не зніметься. Нас всі узіми купляють капусти обишно. Це є пізній гібрид. Вона розсипиться. Показати, щоб воно гарно виглядало. Ми її вирізали місяць тому. Так. А, от якраз гарно сказав. Тут вона ще один балятка ще йде. У нас є зараз в асортименті гібрид Hurricane. В західному регіоні він досить популярний, так само дуже багато
відгуків було хороше за кордоном, відповідно, наша оця зона, напевно, більш прикордонна, то от де Жовківський в нас район, то Харікень дуже добре знають і вирощують немало. Чим цікава ця капуста? Фактично текстура головки майже та сама, як. Каскад, який зараз якраз докопується комбайн. Я думаю, що ми будемо мати можливість якраз подивитися. Спочатку вам капусту, того що екстремальні умови в цьому році, Західна Україна, немає краплинного зрошення. Але ви можете побачити, що навіть в таких екстремальних умовах моркви компанії Bayo показали себе бездоганно. Значить, хотілося б розпочати з кольорових морквів. Моркви White Satin, 95 днів вегетаційний період, використовуються для фасування в вакуумній упаковці. Тобто для переробки на соки, значить, тому що вона виходить, морква не має кольору, і в результаті можна використовувати як наповнювач для будь-якого виду соків. Значить, 95 днів вегетаційний період, за кордоном моркви кольорові давно вже використовують в різних сумішах, в пропорціях, нарізають на і маленькому моркву, baby carrot так називаємо, і інші. Значить, 95 днів вегетаційний період, також має інтенсивно жовте забарвлення, Володя ножичком буквально шкребни, щоб показати, наскільки вона. Вона після мийки, шліфовки, фасовки прекрасна морква, добре придатна для заморозки. Має високий урожай. За рахунок листового апарату вона дуже швидко росте. Ну, правда, на 90-й день вже буде морква, єдине, що вона ще не буде зовсім. Тенденції по красоті моркви, вони просять, щоб вона була трошки тонша. Ну, звісно, її можна остатою зрівняти. Ну, і вага, 5 морквин на кілограм. Так, вона повинна бути определеного розміру і определеного весу. І, ну, плюс вигляд. Значить, морква Найджел, 107-105 днів вегетаційний період. Коли ми хочемо зробити конвеєр морквів, ми, але не довго тривали, тому що це швидша набагато морква. Далі йде 116-й день, на яку ми зараз перейдемо, якщо я не помиляюсь, там навал.
116-денна і слідуючий йде не рак. Тобто моркви тип... Так що, будь ласка, замовляйте, що вам потрібно, тільки не чекайте тих, хто планував купити на виробництво каскад, не чекайте травня місяця чи квітня. Сам робив. Я все.